Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаїв. Сьогодні понеділок, 28 вересня, на студійному годиннику 12:15 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Працюємо у прямому ефірі, наш контактний телефон 76 92 40. У 2020 році до регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області надійшло понад 200 звернень від громадян. 80 з них стосувалося порушень права на публічну інформацію, 20 – права на звернення. На сьогодні складено 6 протоколів про адміністративне правопорушення на посадових осіб, органів місцевого самоврядування та місцевих органів влади. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці регіонального представництва. Як на Миколаївщині реалізується право громадян на доступ до публічної інформації, які порушення виявлені, що робити у разі порушення права на доступ до публічної інформації, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області Світлана Одінцова і провідний спеціаліст відділу регіонального представництва омбудсмана у Південних областях Юлія Левкович. Доброго дня вам. Доброго дня. Ну і саме сьогодні, 28 вересня, відзначається Міжнародний день права знати. Як повідомляється на сайті Центру демократії та верховенства права, цей день був започаткований громадськими організаціями 2002 року задля того, аби підвищити обізнаність людей щодо отримання ними інформації, яка є у розпорядженні влади. Про те, яким чином чиновники здійснюють свої повноваження та на які потреби витрачають кошти платників податків. У 2016 році на Генеральній конференції ЮНЕСКО за цим днем було закріплено статус Міжнародного дня загального доступу до інформації. Отже, однією з основних функцій регіонального представництва Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області є здійснення нагляду за дотриманням права на доступ до публічної інформації. Юлія, наскільки цей напрямок сьогодні взагалі важливий для суспільства? Дійсно, сама інформація – це є рушійною силою для того, щоб кожен громадянин і взагалі людина могла реалізувати свої права у будь-якій сфері життєдіяльності. Тому інформація, вона є невід'ємна складова існування сучасного демократичного суспільства. І дійсно, 15 жовтня минулого року Генеральна асамблея ООН на 74-й сесії ухвалила резолюцію, яка саме і проголосила 28 вересня Міжнародним днем загального доступу до інформації, для того, щоб дійсно громадяни були більш усвідомленими і могли брати активну участь у діяльності, реалізації діяльності кожної держави на міжнародному рівні. І дійсно, саме право на доступ до публічної інформації є основоположним елементом реалізації людини будь-якого іншого права. І саме це право, воно визначається і законодавчими нормами і національного законодавства, і міжнародного законодавства. Так, ну от заговорили ми про це, як регулюється, власне, чинним законодавством України право на доступ до публічної інформації, як це співвідноситься з міжнародним законодавством? В Україні право на інформацію гарантоване статтями 34-50 Конституції України. І дійсно у нас є закон України про доступ до публічної інформації. 2011-го, так, да, року. Він і саме є регулятором, механізмом реалізації і порядку звернення громадян із запитами до органів державної влади, місцевого самоврядування для отримання певної цікавої інформації, яка необхідна громадянину. Дійсно, саме і при цьому хотілося б наголосити, що право кожного на пошук, отримання та поширення інформації гарантовано статтею 19 Загальної декларації з прав людини. І поєднуючи ці всі норми і положення, кожному із нас гарантоване саме право, тим і гарантовано саме право на отримання інформації для активної участі у громадському житті кожної людини.
Ну і крім того, є конвенція так про доступ до офіційних документів. Так, і 20 травня цього року вже на своєму черговому засіданні Верховна Рада України ратифікувала цю міжнародну конвенцію про доступ до офіційних документів. Так, це для нашої країни є великим позитивним кроком для того, щоб дійсно шлях до запровадження для демократичного суспільства, щоб дійсно в нашій державі все було публічно відкрито і громадянин міг отримати інформацію у вільному доступі. Ну, а власне кажучи, от що визначає ось це і закон про доступ до публічної інформації, і конвенція? Тобто там є якісь стандарти, так, визначення, да? Так, звичайно, як і закон, так і міжнародні документи. До речі, закон, який був прийнятий у 2011 році, він був признаний одним з найкращих на той час на території Європи, і на сьогодні він залишається досить прогресивним, тому що він зазначає такі основні положення, як те, що хто може бути запитувачем інформації, хто є розпорядником інформації у розумінні закону, яким чином можна оформити звернення, тобто запит на публічну інформацію, що входить до обов'язків розпорядників, яким чином вони можуть цю інформацію публікувати. І, звичайно, там також передбачені випадки порушень, так, права на публічну інформацію, і, звичайно, встановлена відповідальність за таке порушення. Тобто основні засади в цьому законі прописані, і закон, в принципі, дуже такий легкий для розуміння навіть сторонніх громадян, які не мають юридичної освіти. Ну, хто ж має доступ, право на доступ до публічної інформації, і чи діють тут певні обмеження? Відповідно до закону про доступ, звичайно, це фізичні юридичні особи, також об'єднання громадян без юридичного статусу юридичної особи, крім суб'єктів владних повноважень. Фактично, це запитувачі може бути будь-яка особа, в тому числі громадська організація, фізична особа, юридична особа. І взагалі особа. Але обов'язково це має бути громадянство України чи не обов'язково? Ні, це не є обов'язковим. Тобто будь-яка фізична особа, навіть іноземець, може надати запит на публічну інформацію. Єдине виключення є те, що запитувач не може бути суб'єкт владних повноважень, тобто не може бути такого, що одне міністерство в іншому міністерстві запитує якусь інформацію, використовуючи закон про доступ до публічної інформації. І, звичайно, є такі спеціалізовані закони, які регулюють порядок, наприклад, подання депутатського запиту. Є закон України про статус депутатів місцевих рад, є закон України про статус народного депутата України, там, де передбачено саме запити місцевого депутата або народного депутата, який йде по своїй процедурі юридичній, так, і ця юридична процедура прописана в спеціальному законі. Так. І, звичайно, в цьому випадку отримання такої інформації, якщо це прописано в спеціальному законодавстві, воно не регулюється таким законом, як доступ до публічної інформації. Ну і що ж потрібно зробити, аби отримати ось цей доступ до публічної інформації? Перш за все, особа може отримати публічну інформацію, наприклад, з відкритих джерел, тобто це з сайту, наприклад, того чи іншого органу державної влади, чи з порталу, наприклад, відкритих даних, чи використання бюджетних коштів. Проте, дійсно, основним інструментом є оформлення запиту публічної інформації. Такий запит може бути поданий в будь-якій формі, це і письмово, в електронній формі, письмово, звичайної поштової формі, або електронної, або усній формі. Тобто всі форми можуть бути використані запитувачем для того, щоб оформити такий запит. Угу. Ну ось, яких вимог до запиту на інформацію слід дотримуватися, аби, ну, власне, отримати таку інформацію? Так, законом встановлено, що, по-перше, повинно бути зазначене ім'я або найменування запитувача, і тут дуже цікавим є, чим відрізняється, наприклад, запит на публічну інформацію від звернення громадян, тому що фактично розпорядник інформації неважлива взагалі особа запитувача. Запитувач може вкладати в своєму запиті, наприклад, лише свою електронну адресу або лише поштову адресу і своє ім'я, наприклад, пан Петро, і адреса вулиця Бірайська, 21, наприклад. А, до речі, чи потрібно вказувати у запиті причину? Ні. Угу. Тобто, і навіть заборонено законом розпорядника виясняти причину такого запиту. Тобто, якщо ця інформація відкрита, публічна, вона повинна бути надана на будь-який запит будь-якої особи, і особа запитувача неважлива, і ціль використання даної інформації також не є важливою. І її можна поширювати в тому числі? Звичайно, так. Тому що вона є публічною, вона вже повинна бути апріорі відкрита. Звичайно, повинно бути зазначено, що саме це є запит на публічну інформацію, і описана інформація, яка цікавить запитувача. Якщо, наприклад, не знає точно, що він хоче, наприклад, це може бути рішення сесії Миколаївської міської ради від такого-то числа.
він може запитати конкретний документ, який повинен бути йому наданий. Або якщо він не знає точно, в якому документі міститься дана інформація, він може запитати документ, який містить інформацію щодо. Тобто, наприклад, щодо використання там бюджетних коштів або там ремонт тієї чи будівлі, якщо особа просто не знає точно, як формований оцей ось документ, який називається. Дата та підпис – це, в принципі, всі вимоги, які висуває закон до запиту публічної інформації. Ну от, для прикладу, якими можуть бути запити? Наприклад, про отримання заробітної плати чиновникам або посадовим особам місцевого самоврядування, про використання бюджетних коштів, тобто це або бюджет певно встановлений на певний рік, інформація щодо використання бюджетних коштів, наприклад, щодо ремонту будівлі адміністративної, або щодо, наприклад, ремонту якоїсь школи. В тому числі це може бути розрахункові документи, які підтверджують виконання робіт, акт виконаних робіт, якщо це бюджетні кошти, договір з особами. І навіть у нас була така практика, це може бути навіть договори на купівлю-продаж квартири за умови, що така квартира була придбана, наприклад, за бюджетні кошти. І тобто сам цей договір, який містить інформацію, звичайно, там заштриховуються адреси такого житла, проте інформація про те, хто отримав таке житло і скільки воно коштує, це є публічною відкритою інформацією, тому повинна бути надана на запит. Так, ну як представництвом омбудсмана здійснюється нагляд за дотриманням права на доступ до публічної інформації? Ну, перш за все, це саме розгляд звернень громадян, які вважають, що їх право порушено, і, звичайно, ми реагуємо на такі звернення, проводимо перевірки, і у разі, що ми виявляємо порушення і не можемо поновити право заявника, ми маємо право скласти протоколи про адмінправопорушення. Передбачено статті 212 пункт 3 Кодексу України про адмінправопорушення, саме порушення права на інформацію осіб. Також ми проводимо правоосвітню діяльність, часто це семінари для органів державної влади, місцевого самоврядування. І, звичайно, це така профілактична наша попередня діяльність, це проведення моніторингів дотримання інформаційних прав громадян. От пані Юлія доповнить. Так, хотіла би трішечки про моніторинги. Дійсно, що в рамках парламентського контролю ми здійснюємо дистанційні моніторинги органів місцевого самоврядування саме на дотримання інформаційних прав. І в цьому році у нас було проведено 5 моніторингових таких у формі запиту. Ми направляємо шляхом запиту до органу місцевого самоврядування. Отримуємо, а що саме інформацію. Запитуєте? Ми в рамках такого моніторингу ми запитуємо, як здійснюється чи передбачено у органі системне оприлюднення інформації, як ведеться сайт офіційний, якщо він є, якщо немає, то надаємо рекомендації про створення, щодо наповнення, щоб була інформація про відповідальний структурний підрозділ за порядок розгляду запитів на інформацію, чи є інформація про відповідальну особу, як здійснюється облік ведення запитів на інформацію, яким чином, чи створено відповідний журнал, чи це є електронний документообіг, як надається у строки, чи відповідно до вимог законодавства про доступ, як надаються відповіді на запити. Тобто це все, що закріплено законодавством про доступ до публічної інформації, ми все це моніторимо і отримуємо інформацію. Пишемо звіти, листи реагування, якщо виникають якісь питання стосовно недоліків і порушень. І дійсно, також ми слідкуємо, яка періодичність саме навчання, таких підвищення кваліфікації працівників з цього напрямку. Тому що, якщо посадові особи не знають певних вимог, норм, положень законодавства, то і виникають типічні порушення, як вже зазначала моя колега, щодо порушення прав на отримання інформації. Тому що в нас більшість органів державної влади, вони не вміють розрізняти, що таке звернення громадян, що таке запит на публічну інформацію, і таким чином можуть незаконно відмовити у наданні такої інформації. Ну ось якраз про порушення давайте далі поговоримо. Які саме були виявлені порушення і що взагалі, Світлано, вважається порушенням права на доступ до публічної інформації? Перелік таких порушень закріплений, по-перше, в законі про доступ до публічної інформації, і, по-друге, записаний в диспозиції статті якраз КУпАПу, по якої передбачена адміністративна відповідальність.
До них відноситься, по-перше, надання відповіді поза встановленим строком, тобто з порушенням встановленого строку. Це не надання відповіді на запит взагалі, це не надання інформації на запит, тобто надана відповідь, проте вона не містить інформацію, яка запитувалась. Також це надання неповної інформації на запит або неправомірна відмова у наданні такої інформації чи неправомірне обмеження у доступі до певної інформації. Тобто, фактично, в принципі, будь-яке невиконання вимог закону про доступ до публічної інформації може вважати порушенням, і конкретні випадки вони передбачені саме у статті КУпАПу. Цифри конкретні можете назвати щодо порушень? От, наприклад, якщо ми беремо минулий рік, так, який був повноцінним таким робочим роком, ну, тому що в нас зараз пандемія коронавірусу, де ще змінилися підходи до роботи, то, наприклад, в нас було 252 звернення взагалом, 84 з них це було порушення права на публічну інформацію, і в нас було складено 33 протоколи про адмінправопорушення. З них 3 протоколи були стосувалися саме невиконання законних вимог уповноваженого, тобто ми через відмову співпраці певного органу державної влади не могли провести перевірку і відповідно встановити там посадову особу чи поновити право заявника, тому єдиним виходом в даної ситуації є складання такого протоколу. А всі інші, вони стосувалися порушення права саме на інформацію. Найтиповіше порушення – це було неправомірна відмова у наданні інформації. Наприклад, як я вже зазначала, так запитувач просив надати копії договорів, в яких містилась інформація про передачу, про оформлення договору на придбання квартири для учасників антитерористичної операції. Відповідно, орган державної влади, який був запитувач, це був Департамент соціального захисту, відмовив надати таку інформацію, тому що він вважав, що вона є конфіденційною, проте було такий випадок, що ми складали протокол про адмінправопорушення. Цей протокол був у суді признаний особа винною вчинення правопорушення, начинений штраф. І після цього посадова особа поновила право і надала запитувані документи. Тобто ми вважаємо, що це є позитивним кроком у наданні такої інформації, тому що право поновлено, воно є реалізованим. Також дуже часто це саме взагалі надання інформації на запит або надання інформації на запит з порушенням термінів. Тому що дійсно є 5 робочих днів, і тому в 5 робочих днів ці повинна бути надана певна інформація. І, звичайно, от так, як говорила моя колега Юлія Сергіївна, що іноді через те, що основними порушниками є саме органи місцевого самоврядування, наприклад, селищні сільські ради, вони, на жаль, не завжди орієнтуються і тому можуть надати відповідь на запит в рамках 30 днів, як це передбачає закон про звернення. Тому це дійсно є порушенням і поновити таке право фактично не можна, тому що вже порушений термін і ми складаємо протокол про адмінправопорушення. Щодо порушення права на доступ до публічної інформації, маємо коментар голови громадської організації Вознесенська асоціація розвитку місцевої демократії Тетяни Зелінської, яка якраз і стикнулася з такою проблемою. Давайте послухаємо. Моя громадська організація проводила аудит діяльності управління комунальної власності Вознесенської міської ради з питань управління земельними ділянками, управління комунальним майном. І ми надіслали запит в плані цього проєкту, який складався з 10 пунктів. Ви просили нам надати реєстр комунального майна, реєстр земельних ділянок, кількість людей, які перебувають на обліку, як продвигається на квартирному обліку, як продвигається ця черга. Ну там ще був ряд питань, в общем, 10 пунктів. І з цих 10 пунктів мені відповіли конкретно на одне питання. Написали, що у нас там 803 людини стоїть на квартирному обліку. На інші питання мені написали, шукайте на сайті. Такої інформації немає, ту інформацію теж шукаєте на сайті, такої немає і так далі. Я порахувала, що це є порушення моїх прав. Якщо я звернулася до міської ради з питанням, щоб мені надали публічну інформацію, вони мали мені її надати, а не посилати мене на сайти, там, на сторінки, Фейсбуки і так далі, і так далі. Я звернулася до уповноваженого з прав людини в Миколаївській області, заявою підготувала її. З тим, що порушені мої права на інформацію. Уповноважений перевірив документи, сказав, що все зроблено нормально. Вони склали акт про адміністративне порушення і направили його до Вознесенського міськрайонного суду. Вознесенський міськрайонний суд тримав його більше 3 тижнів. Коли я звернулася до них, спитала, коли і як буде розглядатися адміністративна справа, мені відповіли, що вони відіслали цю справу назад до Миколаївського адміністративного суду,
в зв'язку з тим, що всі судді Вознесенського суду відмовилися розглядати це питання, ну, міський голова, да. І Миколаївський апеляційний суд переніс цей розгляд у Веселинове. Коли я звернулася до них з питанням, коли буде розглядатися суд, так як зацікавлена особа, вони мені нічого не відповіли, а потім я дивилася на сайті, що вони його переносили. Тобто це був десь, я вже не пам'ятаю, кінець січня, початок лютого, і вони його переносили 4 рази. То на 17-те, то на 7-те, потім опять на 27-те і так далі, і так далі. В кінці-кінці вони його розглянули вже після того, як термін покарання, там 3 місяці, він українською мовою витік. Ну, вони прийняли рішення, що в діях міського голови була, визнали його винним у ненаданні інформації. Це для мене саме головне, тому що там ці 425 гривень адміністративного штрафу, чи 850 максимально, це для мене не головне. Мені саме головне, що було доказано, що міський голова порушив мої права як громадського діяча на право на інформацію. І суд його визнав винним. А адміністративне стягнення в вигляді штрафів вони йому скасували в зв'язку з тим, що закінчився термін. Почули коментар Тетяни Зелінської, голови громадської організації «Вознесенська асоціація розвитку місцевої демократії». Світлана, от наскільки типовими є ось такі випадки, як у пані Тетяни? Ну, дійсно, це дуже типовий випадок, тому що, як я вже зазначала так на початку, що ось посилання на сайт передбачено чітко законом, що це є неправомірною відмовою надання інформації. Тому дійсно до нас звернулася така громадська організація, нами було складено протокол про адмінправопорушення. Далі ситуація, що склалася з розглядом її суду, на жаль, ми на неї не можемо вплинути, тому що навіть відповідно до законодавства ми не беремо участь у судовому засіданні, то там є лише правопорушник і суддя. Тому, але все ж таки, ми також вважаємо, що основним є питанням про те, що чи визнана особа винною вчинення правопорушення чи ні, тому що, як вже зазначила так, заявниця наша, що це також є важливим і більш важливим, ніж призначення штрафу, який є чисто таким, ну, невелика сума і фактично нічого не впливає, а ось визнання винним посудовою особою, це так, я певним, може бути навіть важливим потім впливу і по якоїсь політичної відповідальності. Тому дійсно це порушення дуже типове, і ми на кожному своєму тренінгу наголошуємо, що, будь ласка, не посилайте людей на сайт. Можете посилати на сайт, не надати посилання, але все ж таки документи, які закладуються, все одно потрібно дати. Да, все одно, да, тому що це просто буде формально, це порушення законодавства. Тому цього потрібно уникати, дійсно це є типовою помилкою. Ну і що ж робити у разі порушення права на доступ до публічної інформації, Юля? Дійсно, у громадян і запитувачів, так, зокрема, є декілька шляхів. Дійсно, це безпосередньо звернутися, якщо це в рамках закону про доступ до публічної інформації, про звернення громадян, захист персональних даних, закону про інформацію безпосередньо, то дійсно громадяни можуть звернутися до уповноваженого, зокрема, до нашої громадської приймальні уповноваженого. Ну, адже треба спочатку з'ясувати, чи є це дійсно порушення. Так, дійсно, для об'єктивного з'ясування суті питання ми здійснюємо запити. Це один із наших механізмів реагування є на належний розгляд звернення громадянина. Це запит до органу, об'єкту, виявлення всіх причин. Потім ми здійснюємо аналіз змісту самого звернення громадянина і вже дивимося, чи є факт правопорушення, чи, можливо, громадянин навив таку інформацію, яка суперечить дійсності. Тому, дійсно, і що далі відбувається, дійсно, якщо це правопорушення, ми викликаємо відповідальних осіб, складаємо адмінпротокол, направляємо до суду. І вже від рішення суду, да, колега, залежить. Моя колега Світлана Валеріївна зазначила, що дійсно ми не можемо, ми не є каральним органом, наша основна мета парламентського контролю – це відновлення права. І безпосередньо вже за результатами розгляду судової справи, безпосереднє визнання вини особи, яка вже безпосередньо здійснюється самим судом. І дійсно, якщо це стосується, наприклад, звернення громадян, то дійсно особа повинна, якщо це в рамках закону про звернення громадян, то ми можемо дійсно
відреагувати, також скласти протоколи. А якщо це зміст звернень громадян регулюється спеціальним законодавством, це вже безпосередньо громадяни повинні звертатися до суду і скаржувати такі рішення або діяння посадових осіб. Хто зазвичай виграє справи ось такі щодо доступу в судах? Громадяни чи органи влади? Ну, якщо говорити про розгляд протоколів у суді, то, звичайно, ми ведемо статистику, ми бачимо, що у більшості випадків є два типи рішення – це або визнання вини зі штрафом, або без штрафу, або, на жаль, це закриття справи у зв'язку з закінченням термінів, тому що суд також може це здійснити і закрити справу просто з закінченням термінів по формальній причині. Ми, звичайно, з цим боремося в рамках наших повноважень, проте на суд ми впливати не можемо, на жаль. А якщо говорити, наприклад, про те, що особа може звернутися, наприклад, в порядку адміністративного судочинства вже і бути позивачем, а орган може бути відповідачем в суді, то ми такі справи не контролюємо, проте ті, що ми знаємо, то, в принципі, суди становляться на сторону саме запитувачів, тому що, дійсно, якщо інформація публічною, то будь-які відмовки або надання, ну, відмов у наданні публічної інформації, вони є незаконними. Так, буду вам вже дякувати. Сьогодні в студії ми говорили про, як на Миколаївщині реалізується право громадян на доступ до публічної інформації, які порушення виявлені, ну і що, власне, робити у разі порушення права на доступ до публічної інформації. Спілкувалися з регіональним представником Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Миколаївській області Світланою Дінцовою і провідним спеціалістом відділу регіонального представництва омбудсмана у Південних областях Юлією Левкович. Ще раз вам дякую. Це була програма «Радіо День». На все добре. До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».